Антон, а зараз ми з тобою побудуємо графік функції y дорівнює x плюс 3 поділити на 2. Аналізуй умову. Що можеш сказати про цю функцію? Вона лінійна. Так, лінійна. Ну, а будь-яка лінійна функція має загальний вигляд. Ax додати b. Отже, коефіцієнт a, коефіцієнт b в такому вигляді не визначено, да? Тобто, запишемо у зручному для себе вигляді. Наприклад, y дорівнює. А що для цього зробимо? Перемножимо ліву і праву частину на 2. Ну, і будемо мати ліву праву частину 2y дорівнює x плюс 3. А я пропоную, кажуть, поділити почленно чисельник на 2. Що будемо мати? Y дорівнює? Y дорівнює x других. Додати? 3 других. Отже, якщо виконаємо обернену дію, то ми будемо мати зараз у чисельнику x плюс 3 у знаменнику 2. Але в такому вигляді у нас уже функція ax плюс b більш-менш виражена зручніше. Тобто коефіцієнт a буде чому дорівнювати? 1/2. А коефіцієнт b? 3/2. Ну, або можна записати у вигляді? 1/2. 1/2 або 1,5, або 1,1. Тож, як кому подобається. Графіком цієї функції буде? Пряма. Для її побудови сам далі? Для її побудови достатньо лише дві точки. Дві точки. Визначимо її, так? Да? Отже, перша точка. X дорівнює 4, тоді Y дорівнює 4 поділити на 2 буде 2, і додати 1/2. Тобто? 3,5. 3,5. Записали координати цієї точки, назви її, наприклад, точка А. З координатами 4, 3,5. Так. Другу точку Б. Визначимо її координати. Наприклад, x буде дорівнювати 0, наприклад. 0. Тоді y дорівнює 0 поділити на 2, це буде 0, лише 1/2. 1,5. Тобто це буде точка B, отут записуємо. Точка B буде мати координати 0,1/2. 0,1,5. Так, що про цю точку B скажеш? Де буде лежати ця точка, якщо її абсцеса 0? Вона буде лежати на осі Y. На вісі ОY. Тобто, якщо X дорівнює 0, то точка з координатами 0, B – це точка перетину даного графіка функції з вісю ОY. Чудово. Переносимо ці точки. Отже, X дорівнює 4. 1, 2, 3, 4. Підписуємо 4. А x, x, а y 3,5. 0, 1, 2, 3. 3,5. 3,5. Так, 3,5. А сама точка А? На перетині. Цих перпендикулярів. Достатньо. І вниз. Ось ця буде точка А. Підпиши її. Точка А. Точка Б з координатами 0,1,5. Х 0. Так. Y дорівнює 1,5. Отут. І точку позначаємо. Б. Точка Б. Яку маленьку написав. Будуємо графік цієї функції. Так. І наводимо. Через ці дві точки проведемо пряму. Яка й буде графіком заданої функції. Підпиши цю функцію. Y дорівнює. X плюс 3. У чисельнику x плюс 3. У знаменнику 2. Графік побудовано. Завдання виконали.